Донеччини чемпіон України з хокею Донбас відзаявив 4 гравців. Прес-служба донеччан оголосила про розірвання контрактів з Іваном Рибчиком, Олександром Матерухіним, Євгенієм Белугіним та Євгенієм Нікіфоровим. На 4 хокеїсти провели 56 поєдинків, в яких набрали 41 очко. Донецька команда подякувала вже екс-партнерам та побажала удачі в продовженні кар'єри. Шайба у воротах В'язового. 5-0 стає рахунок. Є Большакова. Большаков, ну